по складу команд. Стартовий свисток. Час пішов. О, як швидко третій тайм відкриває рахунок. Забуває з передачі Кондратьєва Олександра. Два брати, да, вони, як мені підказали, будуть запалювати, але й запалює двіж. Стоїть Олександр Кондратьєв, саме він, скоріш за всього, буде робити скидку, хоча, мені здається, саме восьмий номер буде пробивати. Да, бачите, я все бачу, я все знаю. Шостий номер з Кирила Скоробагатькою, м'яч нього забирають, і контратака для колективу третього тайму, низом забиває Кондратьєв. Класно проривається, і класний пас низом зараз, точніше від Прокопчука, вибачаюсь, Валентина, восьмий номер. О, а тут... Уф, як потужно! Задвіж в їхній штрафному майданчику. Класний закид, центр! Горіт! Нормальні емоції футбольної гри. Ну і Прокопчук. Удар-то у нього потужний. Постріл низом. О! Свисток. Саме так, друзі, перший тайм зіграно, трошки відпочиваємо. Занадто велика кількість гравців, це ще і відпочинок великий, і та людина, котра завелась. Ой, Прокопчук звімкнув швидкість, і Возний знову рятує свою команду. В центрі поля, знову втикає ногу зараз. Андрій Кисленко пробиває і Горілий одразу цей м'яч тути вперед. Возний перший на м'ячі. Тут зовсім один залишається. Знову Прокопчук. Валентин залишається на м'ячі. Класно вирізає. Кондратьєв забиває Андрій. Передача зараз у Нікити Долі, одразу він боротьбу, а тут вже перехоплення і вихід 4 в 1, Доценко! Зовсім молодий, да, а тут Прокопчук, перехоплення, Возний! Оу! А як це було потужно! Віддає через назад, Скоробагатько знову Лашко. Ну, є! Ну що, останній постріл. Ні, рятують там свою команду хтось з колективу задвіж. І це все, 4-7. Друзі, відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось.